У німецьких ЗМІ знову дискусія про передачу Україні далекобійних крилатих ракет. Підігріло її рішення уряду, який дозволив Україні використовувати німецьку зброю для ударів по військових цілях на території Росії. Тетяна Лугунова продовжить цю тему. Замість категоричного «ні», впевнене «так», Німеччина дозволяє Україні бити її зброєю по цілях на російській території. В останні тижні Росія готувала, координувала та здійснювала атаки, передусім по Харкову, з позицій, розташованих безпосередньо біля кордону з Україною. Ми переконані, що згідно з міжнародним правом, Україна має право захищатися від цих ударів і використовувати для самооборони у відповідності до своїх міжнародно-правових зобов'язань. Надану зброю, зокрема, із Німеччини. Ухвалити таке рішення німцям було важче за інших з огляду на історичне минуле країни. Утім, коли аналогічний дозвіл дали американці, наважився і канцлер Олаф Шольц і пояснив, чому так довго думав. Підтримуючи Україну, ми повинні водночас дбати про те, щоб запобігти ескалації, яка може спричинити війну між Росією та НАТО. Цього неможливо досягти без розсудливості та розважливості, без обдумування кожного кроку, без ґрунтовних консультацій з союзниками. І я обіцяю, яким би великий не був тиск, я завжди керуватимуся цими правилами і діятиму розсудливо. Ми повинні уникнути великої війни між Росією і НАТО. Водночас ми повинні зробити все, щоб Україна була здатна захистити свій суверенітет і незалежність. Німецький дозвіл поширюється на все надане Берліном озброєння. Цілі на території Росії здатні вражати самохідні артилерійські установки «Панцергаубіци 2000» та системи залпового реактивного вогню «Марс». А ще комплекси «Петріот». З їх допомогою українські бійці можуть збивати російські літаки, які атакують Харків з російського повітряного простору. Спершу дозвіл бити по військових цілях в Росії, а потім «Тауруси». Рішення німецького уряду вкотре підігріло дискусію про передачу Україні далекобійних крилатих ракет. Німецькі експерти намагаються спрогнозувати, чи не змінить канцлер Олаф Шольц свою позицію і в цьому питанні. Тобто, нарешті дасть Україні зброю, про яку вона просить вже більше року. Офіційну позицію щодо «Таурусів» оприлюднив міністр оборони Борис Пісторіус. Мовляв, вона не змінилася. Поки що ні. Це червона лінія. Утім, саме він краще за інших бачив, як під час війни ці лінії втрачали колір. Тетяна Лугунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», єдині новини.